Зухвала крадіжка в центрі Дніпра. В досвіта п'ятниці озброєний чоловік у масці, зірвав замки з вхідних дверей магазину, побутової техніки і вдерся всередину. Злочин зафільмували камери, відеоспостереження. За лічені хвилини зловмисник зібрав у сумки портативні комп'ютери на суму понад 150 тисяч гривень. Утім, втекти чоловік не встиг. Його затримали на виході з крамниці. Вже відомо, підозрюваному 38 років. Третину життя він провів за ґратами, за скоєння, аналогічних злочинів. При ньому було обнаружено 11 ноутбуків, також травматичний пістолет, предмет він завершив даної кражу, на а також маска. даному родані грозить санкція рішення свободи 3 до 6 років.